Поліція затримала одного із нападників на інкасаторів. Пограбування сталося учора в Ірпені. Правоохоронці вилучили автівку зі спеціальними скриньками, в яких перевозили викрадені гроші – 1 800 000 гривень. Затриманий рецидивіст, який нещодавно вийшов на волю за так званим законом Савченко. Зараз правоохоронці встановлюють його спільників. Виявився мешканець Житомирської області, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за грабіж. Автомобіль, який було виявлено і вилучено слідчим Ірпінського відділення поліції, в подальшому поміщено до штрафмайданчику, оглянуто і за участю працівників Приватбанку вилучено 5 касет, тобто всі похищені грошові кошти.